Я знаю. Я просто відкрила, о боже. Та серйозно, я ж вам не Настя Ювлеєва. Пацана, привет передавай. Продинамила Криштиану Роналду, даже не приехав на встречу. У мене розмір грудей більший. Це позор. От души в душу. Ніяк. Блін, ладно. Прочитала закони Архімеда, повторила таблицю множення, ну, пройшла половину шкільної програми. Антифриз використовують в машині для того, щоб він охолоджував двигун. Ні? Коли перша машина моя була, я не знала, як її правильно обслуговувати. Ну, тобто вона в мене була не нова, я не на офіційному СТО обслуговувала. І коли я приїхала, тому що в мене з нею щось відбувалося, мені сказали, ну слухай, то в тебе тут немає ні антифриза, закінчилося масло, кажу, як ти їздиш? Ну, тому я знаю, що таке антифриз, навіть куди його заливати потрібно. Господи, вже серйозно? Мені написала дівчинка, що вона би хотіла зі мною. Ну ні, серйозно, ну пацани. Мені, мабуть, подобаються дівчата. І вона хотіла зі мною статевої близькості. Я показала чоловіку, кажу, слухай, дивись. Він каже, о, прикольно. Ну, нічого не... Тому прикольно, за вію. Ну, типу, давай. Це буде дивитися моя мама. Окей, давайте я скажу, а ви з нами додумаєте. Що зазвичай роблять з морозивом? Ні, не кусають. І щоб воно не стікало, да, його що роблять? Язиком. А друге слово, як називають кіт, але жіночого роду. От, ну, в общем, така фраза була. Угу. Ну все, пазл. Трейдинг, ну, трейд, торгувати, ну, торгівля якась. Діаграми, да? Якісь підрахунки. Найвдаліший з Біладід. Підкорила це запитання, коли ви кинули олівець, кинули касету і сказали поєднати ці дві речі, і типу вона не змогла цього зробити. В смислі в місті, ну. Держати в руках можна їх в місті. Не знаю. Що? Ну, блін. І для мене, для людини, яка знає, що робити з цими двома речами, ну, було насправді дуже смішно. От ти пройшла тест на молодості. Її за 30-ку, по-любому. Так, по-любому за 30-ку. Я знаю. У мене більше підписників в Інстаграмі. У мене більше ефірного часу. У мене більший досвід роботи в прямому ефірі. Я з цигаником працюю. Я могла зустрітися з Криштиану Роналду, але не зустрілася, але обов'язково з ним зустрінуся. У мене розмір грудей більший. Да. Ну, чоловічих. Ну, раза два. Школярі якісь бавляться, а потім показують, о, клас, дивуюся в Інстаграмі, я прийшла в Лободі свій дієта. Що? Ні, не буду говорити. Я просто відкрила, о, боже, і одразу видалила. Навіть чоловік, по-моєму, не бачив. Ну, довжина ні, скоріше, об'єм. Да. Та серйозно, я ж вам не Настя Ювлеєва. Представь, що у тебе в 31 год в стоячому состоянии пися 15 сантиметров. Это вот такой? Не, ну это нормальная история. А. Так, що це за знак? Може, на права я теж давно здавала? Ну, це, мабуть, якась зелена зона, мабуть. Не можна газувати. Якісь вихлопи. Блін, не знаю. Ну, напевно, не можна стояти з вимкненим двигуном. Так? Да? Во, ну, бачиш, нормально. Та ні, ну я ж вчила правила, ну що ви? Ну, серйозно, я здавала на права абсолютно сама, мені ніхто не допомагав, і причому з першого разу. Ну, циганик був би хорошим президентом. Почесна варта, і ви бачите президента України. Перші кроки до історичної миті. Я би залишилася. Я знаю, який би слоган у нього був. Яйця по 22 гривні! 200 гривень, по-моєму. Та? Яйця коштує 20 гривень? 200 гривень?
Тарасович. Привіт. Не спиш ще? Здорово. Не, то де ж сплю? Кажи. Слухай, треба твоя допомога. Готова? Давай. Скільки коштує десяток яєць? 200 гривень. Тобто ти ще не вивчив, що я після того в магазин не ходив, так? Да? Ні, я не ходив в магазин. А що, менше? Так, да, менше. Точно? Мені не повезло. Добре. Пацана привіт передавай. Так, хорошо, вони тебе чують, тобі теж привіт. Ти вже записала? Ні, ще записуємо. Що тут 200 гривень коштує? Що 200 гривень? Нас менше 200 гривень не можна купити на яйця. Все по 200. Можна передати вітання своїй родині, всього свого найкращого? Так, да, можеш. Да. Всі великі вітання передаю. Ваша Лобода найкраща. Я тебе люблю, цілую, па-па. Дякую, пока. Стоп, я вони подумають, що ти у мене питаєш. Аккуратно випуск, дивися моя дружина, Саша. Пацани, я не можу відповідати на такі запитання, ну взагалі. Я вже, мабуть, червоний. Ми включали типу еротичні фільми, цікаві, ну, типу фільм з сюжетом. Не просто там порно. Це ж сепаратисти ви, да? Люблю грозу в начале мая. Не пам'ятаю. Хтось там під окнами поють, да? Ні, ну реально там хтось під окнами, да, поють. Це позор. Столиця Індії? Індії? Делі. Нью-Делі, да? Я як куратором благодійного проєкту «Здійсни мрію». Ми здійснюємо мрії тяжкохворих діток. Першим підопічним був хлопчик, який мріяв зустрітися з Кріштіану Роналдо. Я повністю домовлялася про цю зустріч, щоб він поїхав до Кріштіану Роналдо. І він туди поїхав, ну, тобто мені вдалося. Цей хлопчик був злий козом, рак крові. Він, до речі, зараз проходить лікування в Ватиканській клініці, і його очікує ось в травні місяці пересадка кісткового мозку. 2 роки тому він зустрічався з Кріштіану Роналдо. Була історія з хлопчиком, у якого теж був рак, і який мріяв пройтися по червоній доріжці. Він пройшовся по червоній доріжці там разом з ведучими, там я була ведучі, 1+1 було. Він там фоткався зі всіма зірками, він там взагалі щасливий був, що він таких людей побачив. І буквально через декілька днів нам сказали, що хлопчик помер. Ну, але в нього була мрія. Він зустрівся зі своїми кумирами. Ну, ця історія, коли хлопчик поїхав до Кріштіану Роналдо. Я ж, як куратор проєкту, я теж мала їхати. Я приїжджаю в Бориспіль. Мене не пропускають на паспортному контролі. Дівчинка каже, у вас паспорт не дійсний. Прийшли 2 таких прикордонники, забрали мене, відвели в кімнату, змусили писати протокол за те, що я хотіла перетнути кордон з анульованим паспортом. Відрядження організовує наш відділ відряджень. Я за 2 тижні підійшла до дівчат, кажу, дівчата, я одружилася, змінила український паспорт, змінила прізвище. За кордони треба міняти? Ні, не треба, візьми собі просто копію навіть, свідоцтво про шлюб. Дівчата, через вас я не побачила, не пощупала Кріштіану Роналдо. Але я тоді повернулася в редакцію, кажу, ну так склалося. І кажуть, да, Саша, то ти переплюнула Ірину Шейк, ти продінавила Кріштіану Роналдо, навіть не приїхав на встречу. Можна не анекдот, а просто жарт. У вратаря навіть на телефоні куча пропущених. Хорош! Можна на ворота ставити. Друзі, маю для вас подарунок. Це м'яч Adidas Champions League з моїм підписом. Ви можете отримати. Для цього в коментарях вам потрібно правильно відповісти на запитання, яке я зараз поставлю. Запитання дуже-дуже просте. Ким я мріяла бути в дитинстві? Ви маєте підписатися ще на канал «Душі в душу» і на мій інстаграм. В
Ребят, у меня папандос. Поставил я свою тачку на капремонт двигателя, который делается уже целый месяц. Ну а без колес реально неудобно, вот я и кинул клич по автосалонам. И сузуковцы любезно предоставили мне вот эту малышку. Бензин 1.4, полный привод. Киевское бездорожье, особенно на Подоле, она проезжает уж очень уверенно. После недели езды, скажу честно, я не хотел с ней расставаться. В итоге сделал вывод, что SX4 это семейная машинка на каждый день. И для города она просто идеальна. Ну а самое удивительное для меня это... секунд до сотни, ребят. Спасибо, сузуковцы. От души в душу.